обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бульвар Кольцова. Please, get clear of the doors. The next stop is Кольцова Boulevard. Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в військову застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Thank you.
Кришна, ви зачиняєте. Українська автівка, please, get clear of the door. The next stop is...